показані 400 мільйонів гривень зробити швидку ремонт. А якщо, наприклад, ремонт роблять, то тиском. Далі ми мережуємо, подається 12 бар. Як перепад тиску такий, що воно мерзне просто. Люди робочі місця і рента вже. Тобто десь фінансуємо спром, так. Газпрому платить нормально. Іде. Тут без компресора все треба. А вже коли старе родовище, багато років тиски впали, тоді ставиться компрес. Ну тут планується, то тут тиск. З поля заходить сюди. Сюди. Далі він тут теж метанольниця знову, якщо примерзає, то метанол подається. Далі під землею, тут є розширююча ємність така ще, куди випадає під землею вода і час від часу чистить. Далі йде на сепаратор, на тут ще раз очищується. Ну це фактично від води або там, ну земля йде, ґрунт, порода може йти, так, mm-hmm. землі, свердловини. Домішки всякі. Домішки. Ну не домішки, просто порода, якби. Тут воно ще раз очищується. Іде на цей сепаратор, ще раз очищується. Далі тут є вузол заміру. Наші посадки. Чути, сосни. Це вони мають на курорт. Пробурюється, спускається, далі відцементується. Тобто цемент пускається внутрі, а щоб назовні все вийшло. Це щоб от води криниці там ще не було, так? Потім менший діаметр долота і менший діаметр колони. Так само бурюється. Там стандарт? Ну тут 100, 800 і 250. Ну, це як проєкт. Чи глини, чи аргеліти, чи там граніти, що там іду. Вони це все аналізують, потім все це збирається, відчувається, зберігається. Також цілодобово? Цілодобово. Не там. Воно тобто рівно йде. Тобто, тоді надстанували, такže небіла, придавали тич, небіла циркуляція, такže то власне спадло на нову, а тепер зараз мені вертає. То дали циркуляцію, бачите, чуть-чуть є там проявилося. А тоді сьому метрі, 510, 11, 12, 13, 100 значки. Кінце, оцей мікстушує. А хто у вас постачальник цей? Ми всю хімію купуємо, ну в Україні зараз там все в Донецьку брали трошки, нема, то зараз в Польщі, в Чехії брали, в Австрії. Що за проблема? Дорого. Все це дорого, так. Ні, а це шлам, який виходить з водовини, то що політи, бачите, там його не відкидується. А це от беруть до того, він бере сито, бере той шлам, перед тим як викинути. То, що самі бурить там внизу. Через ці дірочки виходить розчин знизу, підтиск. Це от алмазне покриття. Це що, випрацьоване? Ні, воно ще. Тут нічого зробити, тут можна. Ще виграшають з жовтня минулого року і по березень, коли вони старий там. Макет великий зробив. Тобто виробітка реально більша, ніж ми думали, так? Сонячна інсоляція краще, ніж там. Малю, є такі карти, можна будь-яку частину світу в інтернеті подивитися, сонячна інсоляція. Самбір, там, Варшава, ну лучше. Електроенергії виробляється на відновлюючі джерела. Якщо ми 10 їх побудуємо, це буде 33 мегаватти. 33 тисячі кіловат-годин встановленої потужності. І виробляти буде порядка
60-70 мільйонів кіловат-годин в рік. Якщо перевести на якийсь там місцевість, наприклад, район чи що, то ми можемо таких 2-3 райони забезпечити потужність кожного такої установки 3,3 мегаватта, 3,3 тисяч кіловат-годин. Кіловат, вибачайте, кіловат. Це, ну, припустимо, вона за один місяць минувший виробила 1 мільйон кіловат-годин. Оця вода? Така одна. А потім під'їдемо туди на п'яту і там Новіков Сергій. І вся все обладнання, яке тут є, повністю все обладнання, воно є закріплено на магнітах. Бачите, оце магніти. Це магніти зі шпильками, які представляються. І фактично от ліфт, рубина, всі речі мається на магнітах. Тобто вся безпека буде підніматися на ліфту, ви фактично будете підніматися на ліфту. Коню є ваш пас, це можна затиснути. Якщо ви будете спускатися на ліфт вниз, щоб не...